клопотання. Нас тут позаявляли, хто у нас кореспондент журналу «Корупціонер в Україні» Новіков Сергій Леонідович. Хто це у нас? Так, є. Це ви, да? Дайте свої. Давайте, будь ласка. Так, і зараз було клопотання про онлайн-трансляцію судового засідання на сайт судової влади України. Також. Так? Коли я подаю це клопотання? 15-го. Числа цього місяця його, на електронну адресу. Подали ви його 16-го з доповненням з цим, з яким треба, щоб знати, що робити. Я повторно надавав клопотання. Я вам кажу, коли воно до нас зареєстроване. Бо як зареєстровано? 16-го до нас зареєстроване електронною почтою. Це що з роз'ясненням. Ось воно є це роз'яснення, що повинен робити суд, я так розумію. Так, це роз'яснення судової адміністрації. Наш суд не проводив ще такої дії. І тому, оскільки ви його бачили, що там написано, що ми повинні не менше, як за 3 робочі дні, повідомити судову адміністрацію про те, щоб вони повинні це все організувати. У нас технічної можливості такої немає, щоб вам прямо кудись транслювати. Це все робиться через судову адміністрацію. Оскільки в нас сьогодні немає 3 дні, оскільки я вчора йду тільки з ним ознайомилася, у нас роботи повно, і я не можу читати все підряд, тільки сидіти зразу ж. Тому я вчора з ним ознайомилася, і тому в нас технічної можливості немає, і тому вам відмовляється на сьогоднішній день у онлайн-трансляції. Все решта ви можете собі робити, що хочете, там собі знімайте, ведіть аудіозапис, відеозапис. А в цьому вам відмовляється. Ваше честь, дозвольте короткий коментар. Клопотання я подав 15-го числа, але не додав до цього клопотання додатки, це роз'яснення судової адміністрації на проведення онлайн-трансляції на сайт судової влади. Я подав 15-го числа. 15-го числа це клопотання було і зареєстроване. Повторно в цей же день я на електронну адресу подав клопотання уже з додатками. З додатком 16-го числа зареєстрованим. Ну, зареєстрували вони ж. Я по цілий день в засіданні, мені його передали вечором, 17-го числа я його побачила, що там написано, і ознайомилася вже детально, що ми повинні робити. Це було вчора. Якщо ви звернули увагу, роз'яснення судової адміністрації надано, там в додатку дата написана. І ви повинні знати, що робити з такими клопотаннями. У нас є для цього айтішники, які цим займаються. Але ви, вчора але ви приймаєте рішення. Я запитала, що ми повинні, як робити, вони мені роз'яснили. Так, і скажіть, будь ласка, то тоді скажіть, в чому важність така цієї справи? В чому? Цієї, саме конкретно цієї справи. Журналіст визначає важливість цієї справи для суспільства. Тому я вважаю, що ця справа має суспільний інтерес, і тому я подав таке клопотання. Я думаю, людям буде цікаво знати, як людина вчинила злочин, отримала термін позбавлення волі, і зараз, ну, мінімальний, і зараз подала апеляційну скаргу, намагається нести покарання без позбавлення волі. Сергій Леонідович, да, у нас кожного дня десятки таких справ. Ну, я розумію, що... То ми б не, тут не були. Я розумію, так, що це для судді рядова справа. Будь ласка, ми продовжуємо судове, починаємо судове засідання. Судове засідання оголошується відкритим, переглядається матеріали кримінального провадження за апеляційною скаргою захисника обвинуваченого Авєркіна, адвоката Лівенцова на вирок Броварського міськрайону суду Київської області від 9 листопада 2017 року стосовно Авєркіна Олександра Сергійовича. Хто з'явився в судовому засіданні? Шановні колеги, в судовому засіданні з'явився прокурор Ляшенко, захисник Лівенцов, потерпілий Петров Уров, а також був виставлений обвинувачений Авєркін. Повідомляю, що судом засідання здійснюється по результаті судорозгляду з допомогою системи клінічної місцевства СРС Кеміда. Секретар судового засідання Коломиченко Олена Сергіївна. Дякую. Справу розглядає колегія судді апеляційного суду Київського області в складі судді Габріеля Гайдаї Говорухи при секретарі Коломиченко з участю прокурора Лишенка, захисника обвинуваченого Авєркіна адвоката Лівенцова і потерпілого Татаурова.
відводить склад суду прокурору, секретарю. Прокурор вас є відводить? Немає. У вас немає захисників? Немає відводів, довіряю. Немає обвинувачення? Немає. Потерпілих? Немає. Немає. Права в судовому засіданні. Захисник і прокурор. Я на своїх знаю. Знаю. Вам не потрібно. Я тільки роз'яснювати немає. Обвинувачення. Встаньте, будь ласка. Вам пам'ятку з правами вручали в районному суді? Так. Вручали. Ви знайомі. Окрім того, в апеляційному суді ви маєте право підтримати апеляційну скаргу або не підтримувати, давати по ній роз'яснення, заявляти клопотання, виступати в судових дебатах і звертатися до суду з останньою скаргою. Зрозуміли право? Так. У вас якісь клопотання є до початку розгляду справи? Особисто у вас? Немає. Потерпіли, встаньте, будь ласка. Вам пам'ятка з правами вручали в районному суді? Ви знайомі? Так. Знаєте свої права? Крім того, в апеляційному суді маєте право підтримувати апеляційну скаргу або її не підтримувати, давати тоді пояснення, заявляти клопотання, виступати в судових дебатах. Зрозуміли? Так. Зрозуміли. У вас якісь клопотання є до початку? Немає. У вас немає. Присядьте, будь ласка. Згідно матеріалів провадження, клопотання, можливо, ще у прокурора чи захисника. А ще буде клопотання про долучення до матеріалів справи, характеризуючи посвідчення та довідку про склад сім'ї і довідку про отримання матір'ю, як матір одинока, допомоги з держави. Всі документи були отримані вже після доручення рішення суду першої інстанції, тому вони, ну, звісно, не могли бути долучені до матеріалів справи під час розгляду. У зв'язку з тим, на підставі статті 404 Кримінального процесуального кодексу, просто що долучити, якості характеризуючих даних, які інших немає. Немає інших. Потерпілих знайомих. Це потерпілих. Ви хочете знайомитися з цими документами, які просять долучити захисник до матеріалу справи? Винувачення ви знаєте, так, ці матеріали? Винувачення, ви підтримуєте клопотання свого захисника? Так. Підтримуєте. Прокурор, ви? Не заперечуєте щодо долучення. Не заперечуєте щодо долучення. Протерпілий, ваша думка, щодо долучення до матеріалів справи ось цих документів? Заперечуєте до долучення. Заперечуєте, вони не відповідають дійсності ці документи? Ну, чи чому ви заперечуєте? Така моя думка. Ваша така думка. Суд, порадившись на місці, ухвалив задоволити клопотання долучити до матеріалу справи надані захисником документи. Так, тоді доповідаються матеріали провадження. Встановлено, що Авіаркін визнаний винним та засуджений за те, що 2 липня 2017 року близько 7 години 45 хвилин, перебуваючи поблизу супермаркету АТД номер 593 по вулиці Симона Петлюри, 20А, в місті Бровари Київської області, діючи умисно та усвідомлюючи суспільно небезпечний характер своїх дій, стоячи навпроти потерпілого Татаурова, наніс йому не менше 4 ударів кулаками в ділянку голови і обличчя, спричинивши тілесні пошкодження, які за критерієм небезпечності для життя відносяться до тяжких тілесних пошкоджень. Після цього Авіаркін, продовжуючи реалізацію свого злочинного умислу, обхопив Татаурова ззаду двома руками в області попереку, підняв останнього та зі значною силою прикладення, перекинув через своє стегно відчого Татауру, прискорення впав на тротуарне покриття, отримавши тілесні пошкодження, які відносяться до легких тілесних пошкоджень. В апеляційній скарзі захисник обвинувачено Авіаркіна, адвокат Лівенцов, просить вирок Броварського міського районного суду Київської області від 9 листопада 2017 року змінити, застосувати до Авіаркіна вимоги статті 69-75 Кримінального кодексу України та призначити останнє покарання, не пов'язане з позбавленням волі. Обґрунтування своїх вимог зазначає, що суд першої інстанції при призначенні покарання повинен був застосувати вимоги статей 69-75 Кримінального кодексу України та призначити Авіаркіну покарання, не пов'язане з позбавленням волі, оскільки останній винув у явному обвинуваченні за обставин, викладених у обвинувальному акті, визнав повністю, щиро розкаявся в чинному, з самого початку розслідування справи надавав правдиві та визнавальні покази. Згідно обвинувального акту, обставиною, що пом'якшує покарання, є в тому числі активне сприяння розкриттю злочину. Останній постійно цікавився станом здоров'я потерпілого, переживав та бажав
якнайшвидшого його одужання. Спочатку перебування потерпілого в лікарні через своїх рідних та близьких передавав кошти на лікування потерпілого та відшкодував матеріальну шкоду у сумі 45 тисяч гривень. Захисник, слухаємо вас. Ви підтримуєте свою апеляційну скаргу? Підтримуємо. Що ви хочете додати до цього, що вже було оголошено? Ну, вважаю, я ставлю на захист, вважаю, звісно, звернувся з даною апеляційною скаргою, вважаю, що вирок є суровим щодо обставин фактичних особи обвинувачена відповідальності за події. Я розумію абсолютно потерпілих і їхню думку, і з цим урахуванням вважаю, що суд повинен застосувати щонайменше 69 статтю, оскільки є декілька пом'якшуючих обставин. Позиція і характеризуючі дані обвинуваченого, вони є позитивними, від самого початку цікавився, вчиняв всі абсолютно можливі заходи, з самого початку був затриманий, перебував в СІЗО через своїх рідних і близьких, маючи там певний теж матеріальний стан своєї родини, не досить такий добрий, і все ж таки робила все можливе для того, щоб з самого першого дня після цих страшних подій якимось чином віднестись до цієї ситуації, виправити, наскільки це можливо. І тому я вважаю, що Веркін, раніше не засуджений, буде йому краще, як найшвидше, на мою думку, до захисту, вийти з місць позбавлення волі і відбувати покарання шляхом плідної праці та відшкодування шкоди потерпілому в повному обсязі. Також, у зв'язку з тим, я прошу задовольнити мою апеляційну скаргу в повному обсязі. Він суспільно небезпечний. Чекайте, будь ласка. Ви підтримуєте апеляційну скаргу свого захисника. Що ви хочете додати ще до того, що вже сказав захисник? Що ви хочете апеляційні скарги? Перший прийнятий постанова, я думаю, вона правильна. Тому що закон для всіх повинен бути одинаковий. Попав, відповідає. Так що ви де підтримуєте апеляційні скарги, щоб пом'якшити покарання обвинувачення? Ні. Ясно. Питання. Конфлікт? З ким? Ну, не зі мною. Розкажи, як було. Я зайшов в магазин. Проходив мимо. Плечо... Друг другу мимо проходили ми. Да. Плечом задів його. Задів його? Так. Вот і все. Я сказав, ви в широких плечах, він повернувся, я тебе жду на вулиці. Зауваження? Зауваження, не знаю. Ні, почекай. Ми ж як треба, то ми запитаємо вас. То ж людина відповідає на запитання, які задають. А де це відбувалося? В магазині чи вже на вулиці? В магазині, внутрі. Ні, то він наносив вам тілесні пошкодження, де в магазині? На вулиці чекав. Він вас чекав на вулиці. На вулиці. Зачекайте, я вам роблю останній раз зауваження.
всі, хто присутні в залі, крім учасників процесу, не можуть розмовляти. Від Бог Березень чи як? Я не знаю. А? Я не пам'ятаю. У вас за подіяні були тяжкі тілесні пошкодження, так? Да, проломлений череп був. Що? Череп проломлений. Все-таки добре, можна присядь. Прокурор. Шановний суд, я заперечую щодо задоволення апеляційної скарги, оскільки судом першої інстанції враховано пом'якшуючі обставини, на які вказують захисник та обвинувачені, однак враховуючи характер та ступінь тяжкості вчиненого злочину, злочин вчинений тяжкий, суд першої інстанції призначив покарання мінімально в межах санкцій статті 121 частини 1. Тому, враховуючи дану ситуацію, я прошу залишити апеляційну скаргу без задоволення, вирок суду першої інстанції без зміни, оскільки покарання відповідає вчиненому. Все. Доповнити. Хтось має бажання щось? Сторін, немає доповнення? Доповнення немає. Переходимо до судових дебатів. Захисник. В судових дебатах. Ви на своїй позиції залишаєтесь? Обвинувачений. В судових дебатах. Ви підтримуєте позицію свого захисника? Так. І свою? Підтримуєте. Потерпілий в судових дебатах. Ви підтримуєте свою позицію? Так. Яку ви висловили? Так. Так. Ви голосніше трошки, бо так. До нас ведеться запис. Добренько тоді. Прокурор, судових дебатах. Залишайте на своїй позиції. Обвинувачений. Вам суд надає останнє слово. Що я просто? Я прошу дати мені можливість побыстрее освободиться, иметь возможность заладить свою жизнь, перспективу, работать и плачивать ему материальный ущерб. Все, да? Да. Все. Прошу судов дебатов. Суд удаляется до нарадки. Відповідно до статті 356 Кримінального процесуального кодексу України оголошується резолютивна частина ухвали. Ухвала іменем України 18 січня 2018 року колегії суддів судової палати з розгляду кримінальної справи апеляційного суду Київської області в складі вилучає дай суддю Габріеля Голорухи при секретарі Коломійченко з участі прокурора Рішенка, захисника обвинуваченого Авєркіна, адвоката Лівенцова, потерпілого Татаурова, обвинуваченого Авєркіна, розглянуло в відкритому судовому засіданні в місті Києві кримінальне провадження за апеляційною скаргою захисника обвинуваченого Авєркіна, адвоката Лівенцова, на вирок Броварського міськрайонного суду Київської області від 9 листопада 2017 року, керуючись статтями 376, 404, 405, 407, 419 Кримінального процесуального кодексу України, колеги судді ухвалили апеляційну скаргу захисника обвинуваченого Авєркіна, адвоката Лівенцова, залишити без задоволення, а вирок Броварського міськрайонного суду Київської області від 9 листопада 2017 року стосовно Авєркіна Олександра Сергійовича без зміни. Ухвала може бути оскаржена в касаційному порядку протягом 2 місяців з дня її проголошення засудженим, який тримається під вартою, той самий строк з дня врученням у копії судового рішення. Повний текст ухвали буде оголошено 23 січня 2018 року о 15 годині 30 хвилин. На цьому судове засідання закінчено. Дякую. Зрозуміло. Дякую. Дякую. Thank you.